Мої вітання, любі. Сьогодні актуальна розмова про компаньйони де троянд. Мова піде про лілії, адже лілії вже можна купувати, зовсім скоро вже висаджувати. І лілії дуже-дуже гарно пасують трояндам. Не тільки тому, що вони також гарні, а ще й тому, що вони не заважають трояндам. Вони не конкурують з ними за сонце, за воду. Вони не перешкоджають трояндам зростати. І їх можна розмножувати, як ось я розмножила вже цю лілію корсар. Ну, розмножилась вона сама. Я просто оце гніздечко її розділила і вже маю її в двох місцях свого садочку. Це дуже непримхлива рослинка, оця лілія корсар, я її ціную за це. Як і ось ці білі, ароматні, духмяні, водові лілії, які зростають в мене і во всіх сусідів, во всіх, кому тільки не лінь від часу їх розсаджувати. Бо вони утворюють оці великі гнездечка, їх потрібно час від часу розсаджувати. Ну, але всі багаторічники потрібно розсаджувати. Але я не уявляю вже свій садочок без цього захаращення. Без їх ось тих стебел високих, потужних, які навіть тримають троянди. Аромат, який я завжди чекаю, коли почнеться їх цвітіння. І цей солодкий аромат. А ось ця азіатка зовсім без запаху. Ну, в кого алергія, можливо, це навпаки дуже добре, дуже гарно, бо лілії мають запах досить такий важкий. Так ось, ця азіатка, нейрон, розмножується як дурна, я вже її розсаджую, вона вже в декількох місцях моєго садочку, і мені здається, навіть там, де я її не саджала, бо я не пам'ятаю, вона вже десь і під деревом в мене зростає, і насправді я люблю такі рослини. Вони потужні, вони радіють життю, вони насолоджуються і вони нічого від мене не потребують взагалі. А оце диво з інтернету, троянда лілія. На картинках велика, а так маленька, смішна така. А ці лілії я підбирала в колір до троянд, тільки вони не співпадають цвітінні, ха-ха, ну нічого, вони гарні самі по собі, вони чарівні. Тигрові лілії, в них таке ластовіння дуже симпатичне. Подивіться, які вони чарівні. Гарненькі. А ось ця також, то співпадає, то не співпадає з ангелою, як захоче. В мене є і дорогі, десь вони там, чи вже померли, чи ще є, бо це мартагони, дорого купувала, і коли їм не пасує, вони не виходять з ґрунтів. Ну, а ось ця лілія, я, мабуть, вже надоїла з тими кадрами, ну мені так подобається ця лілія, вона потужна, непримхлива. І як вона співпала з цією моєю грушею, очей не відірвати. Я вже показую, вже декілька років я розумію, що я вже надоїла. Ну, але ця чарівна лілія Black Beauty купила я за якісь взагалі копійки на флоріумі. Вона потужна і довго тривала цвіте. Цвіте вже вона в саму спеку, але цвіте і цвіте і цвіте. Саджайте лілії!